Протягом 5 днів на Хмельницькій АЕС проходить семінар на тему «Фізичний захист як елемент національної безпеки». Курс лекцій для керівного складу атомної станції був узгоджений і запропонований навчальним центром з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів імені Джорджа Кузьміча Національної академії наук України. Даний навчальний центр вносить вагомий вклад у справу зменшення ризику диверсії, несанкціонованого використання або крадіжки ядерних матеріалів, які можуть бути використані для створення зброї. Сьогодні питання безпеки та фізичного захисту важливих стратегічних об'єктів України, до яких відносяться і атомні станції, є пріоритетними. Ці важливі питання увійшли в курс лекцій. Для того, щоб люди розуміли, наскільки безпека – це важливо, і які зараз є виклики. Саме такий курс для персоналу першої категорії, а не для персоналу фіззахисту, ми проводимо зараз. Він проводиться рідше, ніж для персоналу фізичного захисту. Персонал фізичного захисту навчається дуже часто, а такий курс він проводиться періодично, раз на 3 роки, раз на 5 років. Ми сьогодні зранку читаємо фізичний захист, після обіду у нас буде подібний курс, знову ж для персоналу першої категорії, по обліку та контролю. Ми розглядаємо основні загрози та виклики, які є для нашої критичної інфраструктури. Ну, це пов'язано і з тим, що відбувається в світі, і з тим, що відбувається у нас на Сході. Такі загрози, як кібербезпека, ви також розумієте, що це... Тобто в таких загальних поняттях, якісь загальні поняття, якісь загальні елементи, які повинні знати не тільки робітники, а розуміти керівники для того, щоб краще спілкуватися зі своїми підлеглими, ми надаємо. Оскільки дана тематика є особливо актуальною, розуміння можливості загрози тероризму високе, навчанню підлягають не лише АЕС. Сюди підлягають і підрозділ охорони, він також слухає подібні курси. І ми проводимо подібні курси для сил взаємодії, тобто у вас є плани взаємодії, з якими ви працюєте. Ми також їм пояснюємо, які є документи, деякі аспекти, ті, що стосуються загальних якихось понять. Крім того, ми проводимо курси по навчанню для всіх об'єктів, де є радіоактивний або ядерний матеріал. Тобто це і медицина, це і ті, хто ховають відходи, тобто такий широкий зараз спектр. Тому що останній час всі почали розуміти, що радіація, що джерела, що ядерний матеріал – це дуже досить небезпечно. Крім того, що він дає позитивні, він має ще якусь і з іншого боку таку річ, яка може вплинути на здоров'я, на околишнє середовище, і потрібно, звичайно, його охороняти, створювати якісь системи для захисту цих елементів. Такий курс на АЕС і за такою тематикою проводиться не вперше. Профільним інститутом підготовлена методична база. У 2012 році була прийнята державна система підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації спеціалістів із фізичного захисту, яка передбачає навчання персоналу атомних станцій основам фіззахисту. Слухачами на лекціях була адміністрація станції, керівники структурних підрозділів, оперативний персонал. Навчальний центр з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів співпрацює з підприємствами на договірній основі. Такі заняття плануються заздалегідь згідно навчальних планів. Ці всі курси у нас плануються заздалегідь ще за рік. Ми розсилаємо на всі ядерні об'єкти. І скільки у вас спеціалістів з'явилось? Питання, скільки у вас з'явилось спеціалістів нових? Як давно ваші спеціалісти проходили навчання? Якщо у вас з'явились нові люди, які саме тематики краще вам розглянути. Ваш УТЦ розглядає ті тематики, які ми пропонуємо, вибирає ті, які актуальні зараз, які він вважає потрібні, знову координує з нами, і ми за рік вже маємо плани на наступний рік, з кого ми повинні навчати, скільки, де кого ми навчаємо, у вас ми приїжджаємо до вас, тому що ваше начальство, персонал першої категорії, дуже тяжко все забрати в Києві, навчати, простіше його навчати тут. Деякий персонал ми викликаємо в Київ, вони навчаються у нас. У нас є база, у нас є навчальні полігони, у нас є тренажери. Для загального курсу цього всього не потрібно, тому ми навчаємо ваш персонал тут. Світ не стоїть на місці. Активізується увага з боку суспільства до роботи ядерних об'єктів. Людство постійно отримує нові виклики терористичного характеру. За останні роки все частіше з'являються такі виклики, які саме несуть загрозу людям і навколишньому середовищу. З'являється дуже велика кількість різних течій, як терористичних організацій, так і ніби
організацій, які створені якимись громадськими організаціями, які борються чомусь, в якийсь момент вирішили, що ядерна енергетика – це небезпечно, що потрібно закривати, що потрібно всіляко боротися з нею. Тому створюються ніби з гарних намірів якісь течії, які можуть нести загрозу потім дуже серйозно. Потім в нас створюються нові виклики, нові загрози, ті самі коптери, з якими ми пробуємо якось з ними боротись. Іграшка іграшкою може призвести до досить серйозних негативних наслідків. Кібербезпека. Акцентовано, що хакерські атаки сьогодні можуть зупинити цілі важливі вузли та агрегати, паралізувати банківську систему, нанести непоправної шкоди. З'являються нові технології, з'являються нові законодавчі акти. Фізично люди, які працюють на керівних посадах, які працюють в сфері ядерної енергетики, в сфері використання радіоактивних джерел чи ядерних якихось матеріалів, вони не можуть все охопити. Вони не можуть знати всі сфери, вони пробують, але це досить тяжко. По-перше, потрібно вичити те, що потрібно, потрібно якось його розпізнати і адаптувати під себе. Саме тому ми приїжджаємо, ми вибираємо тільки основні елементи, які люди повинні знати, і надаємо ту інформацію відсортованою, викладеною. Ми складаємо людям на полички, що де лежить і що де знаходиться, зі сторони саме фізичного захисту, обліку та контролю. Для того, щоб лишній мусор відкинути, ось тільки основну частину. Для того, щоб люди завжди були підготовлені, освічені і готові до різних викликів. Навчальний центр співпрацює з міжнародними організаціями в області фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів. Ми держимо руку завжди на пульсі, і те, що відбувається не тільки в нас в країні, те, що відбувається в інших державах, ми завжди фіксуємо, ми завжди знаємо. Нас знають на всіх організаціях, тобто нас запрошують як експертів, як координаторів, як учасників. Тобто ми, звичайно, приймаємо активну участь і в міжнародній діяльності в даній сфері. По завершенні семінару «Свізахисту» на ХАЕС передбачена тестова форма контролю та видача слухачам номерних сертифікатів державного стандарту.